гроші, які надаються поки що у якості кредиту для України в рамках заморожених російських активів. І перші 35 мільярдів євро Україна отримала сьогодні, про них оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, котра прибула до Києва. Про свій візит лідерка повідомила напередодні, і сьогодні в українській столиці фон дер Ляєн зустрілася з Володимиром Зеленським. Під час зустрічі було обговорено низку важливих питань, зокрема, як я вже і зазначала, от фінансова підтримка нашої країни в розмірі 35 мільярдів євро. Це той кредит в 50 мільярдів заморожених російських активів, наданих нашій країні в рамках зобов'язань країн Великої Сімки. Ну і сподіваємося, що 15 мільярдів додаткові будуть також отримані після приїзду Володимира Зеленського зі Сполучених Штатів Америки. Поки що послухаємо Урсулу фон дер Ляєн. Ми надали принаймні 2 мільярди євро для забезпечення енергетичної безпеки. Це 2 мільярди євро фінансової підтримки, і також йдеться про матеріальну підтримку від країн-членів ЄС, наприклад, 10 тисяч трансформаторів і генераторів, або, наприклад, зараз розбирається ціла ТЕЦ у Литві і по частинах передається Україні. І буде ще більше. Учора я дійсно оголосила пакет підтримки у розмірі майже 160 мільйонів євро для ремонту і для надання аварійного зимового обладнання. Частина цих коштів надходить від доходів від знерухомлених російських активів у Європейському Союзі. І це саме те, що ми маємо робити з цими грошима. Ми маємо змусити Росію платити за ті руйнування, які вона спричиняє. Ну і от те, про що ми вже говорили, що Володимир Зеленський може привести додатково ще 15 мільярдів цих обіцяних коштів в рамках 50 мільярдів із заморожених російських активів, під зобов'язань цих заморожених російських активів. І зовсім скоро вони можуть з'явитися і поповнити український бюджет, і значно підсилити український бюджет, будемо прямо говорити. Але тим не менше, дуже чітко Україні потрібно розуміти, на що ці кошти підуть, тому що партнери за цим пильно слідкують. І от під час спільної прес-конференції українського президента запитали, на що буде витрачена позика від Європейського Союзу. Ці 35 мільярдів ми будемо витрачати на передусім на енергетику, на захист, також на бомбосховище для дітей в школах, в садочках, в університетах. Це великий для нас дефіцит. І на зброю вітчизняного виробництва передусім. Дрони, ракети, наші дрони далекобійні сьогодні вражають ворога, і вони дешевші, ніж наших партнерів. Але ми вдячні партнерам за ту якісну зброю, яку вони запроваджують. І тому частину цих коштів ми готові витрачати на передусім на протиповітряну оборону, яка виробляється не в нашій державі. Ну, то Володимир Зеленський заговорив про українську енергетику. Основною метою приїзду очільниці Єврокомісії стала саме занепокоєння ситуацією в українській енергетиці. Урсула фон дер Ляєн відзначила, що наша країна нині сильно страждає через російські терористичні обстріли. І саме ворог цілиться по нашій критичній інфраструктурі. Тому президентка Єврокомісії привезла із собою чіткий розроблений план для підтримки української енергетики. Європейська комісія, як ви сказали, розробила спеціальний план на зиму для України, який я представила учора у Брюсселі разом із Фатіхом Біролем, директором Міжнародного агентства з питань енергетики, який також стоїть на вашому боці. План комісії спирається на три пріоритети. Перший – ми ремонтуємо. Ми допомагаємо вам відбудувати те, що було пошкоджено російськими ударами. Ми плануємо відновити 2,5 гігавати вашої електроспроможності цієї зими. Це приблизно 15% ваших потреб на цю зиму, потреб України. Другий елемент – ми продовжуємо під'єднувати Україну до європейської електромережі. Ми експортуємо 2 гігавати
електроенергії до України. Це приблизно покриває 12% потреб України на зиму. І за цими двома напрямками ремонт і під'єднання ми покриваємо понад 25% потреб України на зиму. І це на додаток до власної генерації України. Тому третій напрямок нашого плану – це стабілізація. Ми плануємо забезпечити стабільний потік енергії по всій Україні, попри атаки Росії на велику інфраструктуру. Тому зараз ми відправляємо мобільні газові турбіни, сонячні панелі. І ми також з вами обговорювали питання, які стосуються захисту ваших електростанцій. Це пріоритети, які стосуються підтримки інфраструктури. Я нагадаю, що напередодні президентка Єврокомісії повідомила про свій візит до Києва, сказала про це на прес-конференції на тему підтримки енергетичної безпеки України у зв'язку з наближенням зими. Вона відзначила, що нині важливо, надзвичайно важливо, що є можливість розраховувати на постійну підтримку Міжнародного енергетичного агентства. Саме завдяки цій організації є змога надавати допомогу для України. Ну і що ще я хочу нагадати, що раніше моніторингова місія ООН з прав людини повідомила про те, що через російські удари по українській критичній інфраструктурі на нашу країну чекають важкі зимові місяці. Мова йде про тривалі відключення електроенергії, і наскільки складною буде зима, залежатиме, власне, від кількох факторів. По-перше, це кількість потужностей, які наші енергетики зможуть відновити до початку зими. Ну і друге, це, звісно, що погодні умови. Наскільки холодною буде ця зима? І третій фактор – це російські удари. Російські удари, котрі не припиняються, наскільки вони будуть руйнівними цієї зими, як це впливатиме на потужність української енергосистеми. В ООН переконані, що навіть за найбільш позитивного сценарію, на жаль, зима все одно буде складною. Українська електропередавальна компанія оголосила в червні, що на населення чекає важка зима з дефіцитом електроенергії понад 30% через нестачу від 3 до 6 гігаватт електроенергії у години пік. Експерти ММПЛУ повідомили, що цей дефіцит може призвести до відключень електроенергії взимку від 4 до 18 годин на добу. Зима в Україні триває з середини жовтня до середини квітня. В кожному регіоні бувають дні, коли температура опускається нижче 10 градусів, а іноді і нижче 20. Холодна погода та короткий світловий день – означають, що взимку електроспоживання зросте на 20-25%. Масштаби відключення електроенергії також значною мірою залежатимуть від того, холодною буде зима.